8 липня. Дивимося, що змінилося. Тут уже монстри повиростали. От такі, вже скоро підв'язую навіть. Салатики вже будемо збирати. Деякі сьогодні нові сьогодні. 3 збираю. І ще 3 чекають, щоб їх замінили. Оцього збирати буду він вже великий. Того. Базилік просто монстр, я не знав, що він так розростається. Так, у нас є багато вже томатів. Все вони. І там далі, не знаю, видно чи ні. В общем, вони вже всі. Всі починають. Воно у них теж. Там далі. В общем, таке. Огірочки вже підв'язав. Бо вже кабанюки стали. Дивіться, який лист. Ладонь. Лист більший за ладонь. Все, він монстр. Тут уже теж є масю пуськи. Цього чахлика щось йому погано. Він, мабуть, якийсь ізначально був трошки ранений. Цьому чахлику я пообривав всі завязі, щоб він трошки йому легше було. На інших все залишив. Все пускає. Тут уже починається безпреділ. Я вже починаю путати, що де. Коротше, ось я підв'язав їх, буду сюди пускати, аж туди, нагору. І там огірок теж. Все. Можу показати корінь у салата, бачите, який? І тут. Це теж забирати буду. Ось такі корні в них. Коріння. Це вже навіть не висовується такий корінь. У базиліка. На цьому все. До побачення.